Резервіст Дмитро підписав контракт з бригадою територіальної оборони після 2 років бойових дій на сході України. Співпраця з різними службами, особи з пограничними та службами Національної гвардії. Обмін досвідом, знаннями, дуже багато допомоги, багато тактичних занять, які в подальшому допоможуть відкрити можливість іншим особам, солдатам, які будуть на територіальній обороні. Краща співпраця, тобто ми як одна велика сім'я. На першій навчальній точці прикордонники вчили резервістів затримувати порушників державного кордону. На другій були змодельовані різні ситуації на контрольно-пропускному пункті на зразок лінії розмежування непідконтрольних територій. На третій точці було облаштовано ротний опорний пункт. Сьогодні проводиться заняття на базі польового центру навчальної академії. В зв'язку з тим ми хочемо продемонструвати ті задачі, які ставляться перед підрозділами Державної прикордонної служби України в контексті виконання їх у взаємодії з підрозділами територіальної оборони. Сумісні ці заняття дають можливість нам сформувати єдині погляди щодо виконання тих та інших тактичних задач. Ми виконуємо разом з ними у контексті посилення охорони державного кордону, як одна з завдань наша і завдань територіальної оборони. Безпосередньо це дії при виявленні перетинання державного кордону або лінії розмежування, якщо взяти зону проведення операції об'єднаних сил озброєною групою. І тактикою дій наших підрозділів, контекстуємо їм увагу, які завдання вони можуть в цьому контексті виконувати як тероборона. Для взаємних навчань прикордонники використовують новітні зразки військового обладнання, додає Андрій Білорус. Даний пристрій ми використовуємо вперше, і використання цього пристрою дозволяє більш продуктивно виконувати всі завдання, більш точно розуміти тактику дій, так само оцінювати її після проведення даного заняття і розуміти всі помилки, які ми зробили. Офіцери-резервісти повинні зрозуміти правильність дій в своїх підрозділах при взаємодії з іншими силовими структурами, каже Ігор Богун. Один із пунктів, які ми розглядаємо, це Державна прикордонна служба, у нас є таке завдання – прикриття і посилення державного кордону. Необхідність нашої територіальної оборони відпрацювати питання взаємодії цих підрозділів і правильного розуміння, і правильної тактики дій відповідно до наших двох силових структур. Навчання офіцерів територіальної оборони триватиме до 11 серпня. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.